дуже сильно переживаєте за Олесю, переживаєте за освіту, переживаєте за, за навчання і так далі. Так чому ваші слова розходяться з діями? Я закінчую, Анатолій Васильович. Це виходить давлення? Я не давлення зараз кажу. Я взиваю до вашої, до вашої совісті. Я не кажу, що це ти. Це виходить давлення вже. Андрій Васильович, це є члени виконкому, так? Це ті саме. Давайте не будемо. Приймайте рішення, я перепрошую, ми підемо, напевно. Дякуємо за увагу. Дякуємо вам за те, що ви були. Пішли члени виконкому.